Здравствуйте, друзья! Это шоу Бешеные псы на радио НВ. Самая увлекательная программа о кино на планете Земля. У нас в гостях сегодня Михаил Хама, Вам, наверное, более известный как Дзидзю. Михаил Діддзо, здравствуйте. Добрый, что пришли к. Добрый день, мне дуже приємно і приємно вже чути, що говорить не Діддзо, а Діддзо. Там, бо правильно говорити перший на голос. Тож говорили Діддзо, да, понятно. Ну это может быть французы, ваши французские поконики, Діддзо. Не надолго не могли довго не могли привикнути до до тої назви, а бо всі Діддзо, Діддзо, дзюдо, карате. Ну дзюдо, кстати, да. Это понятно, почему дзюдо. Діддзо, хорошо. Е е 25 октября то есть это уже завтра выходит в прокат романтическая комедия дию перший раз так мы поговорим в этом чуть чуть позже позже я просто хотел выяснить для начала вот где заканчивается михаил хама и начинается дию чтобы понимать с кем я сегодня разговариваю а то одна и та самая люди на это скромнейшая и Михайло, а Зізя трошки впертіший і нагліший. І щоб досягнути успіху, то деколи Михайлові треба слухати дзізя. От, Бо він сміливіший, він такий. Е, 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 любить успіх. Так, ну а хто не любить успіх? Я не знаю таких так. людей, які будуть. Я любили. дуже люблю успіх, чесно, і я тому він мене хвилює, я за ним полюю. Ясно, хорошо. Ну вот э, из того, что я знаю, есть такой стереотип, да, что вот люди, которые имеют дело с э, ну не юмором, ну вот хорошо с юмором, или вы же все-таки в смысле Дзидзи, он же такой веселый персонаж, так. э, позитивный. Обычно в жизни это самые угрюмые люди на свете, знаете, такие прям э, страшные буки. Ah. Ні, я не такий. Ні, ти я, так. я, я, я просто дуже люблю е, скромний спосіб життя. Я не, не люблю до себе лишньої уваги, коли я сам, наприклад, так. І бо мені того хватає на концертах. Я стараюся максимально приділити увагу, бо люди прийшли за позитивом. Люди прийшли, а в мене тим більше мільярд дітей. Мільярди їх тих дітей. Вони такі класні, малі, щирими очима. Вони не люблять. І я що маю робити? Так само віддавати їм свою позитивну енергію. Вот насчет дітей, вот я знаю, що у вас какая-то сумасшедша фанатська база іменно серед дітей. За що вас ті люблять? Ну, напевно, що вони відчувають, що я це роблю дуже щиро. І я це роблю не за гроші, я це роблю, за для того, що я це дуже сильно люблю. Вони відчувають точно. От дітей не обманеш ніколи. Вони відчувають, що, э, що я тим живу, що я з тим лягаю спати і просинаюся. Ну, гроші ви також отримуєте, так що. А гроші то вже друге. Зрозуміло. Вони мене не так сильно цікавлять. Понимаю. а ви, когда були ребенком в детстве, от ви що что слушали, що что смотрели? Так, вот, діти да, сегодняшние, наприклад, вони люблять зідзю і ходять на його концерти і смотрят його кліпи. Що ви смотрели? Я народився в маленькому селі і потім переїхав з нього в Новояврівськ місто. Це маленьке містечко на кордоні Західної України з Польщею, і там восьмоповерховий будинок. Антена, будинок направлений на Польщу. І нічого не ловило, крім польських каналів, тому я всю польську мову ідеально знаю, Деколи коли краще знаю, як на польській сказати, ніж на українській. Це ви які-то польські мультики що Я пам'ятаю, только... мультики смерфи, смурфетка, мінеовашні настав радіо Зет. Я наслухався, я можу там все копіювати, як вони говорили. Радіо Марія, Польсат, ТВ. Я дивився польські фільми. Я перший знав, що зірвалася Чорнобильська. Атомна станція в 96-му році, бо наші ще мовчали, а поляки вже говорили все-таки в 86-ом не 96-ом він взорвався. Ну, в 86-ом. В 86-ом. Е, хорошо, а вот э, раньше Диззю от Михаила Хамы можно было отличить по накладной бороде. Сейчас я смотрю, кажется, у вас настоящая. Не знаю, тут у нас. Так, можно так наподёргать. В, в мене була колись накладна борода, бо я собі колись придумав, так что це має бути старий Дит. Верніше, мені так накручували, я собі так в це вірив, але потім так забрехався, що вже не знав, о, скільки мені років. Потім думаю, та чому я маю брехати? Я маю говорити людям правду так, як воно є. Мені 35 років буде 20 листопада цього року. Я, до речі, справляю, запрошую вас в палац спорту, мега -супер шоу. Це супер амбіціозний, да, так, у вас-большой тур, і амбіціозний фінал цього туру. Це дворець спорту в, в Києві, дідіо празднує 35-летіє. Так, тому я вирішив говорити правду і легше жити. І не забріхуєшся. 35-ліття, ви які уроки для себе винесли за прошедше? Не встидатися, не встидатися, що ти народився в селі, не встидатися того, що ти не знаєш. А звідки ти можеш знати, як ти народився в маленькому селі? Звідки ти маєш знати той напрямок музики чи той напрямок в фільмах? Ти не маєш знати. І я собі зараз навіть думаю, добре, що я того не знав. І не забивав собі баки дурницями, бо я не вважаю, що так як ми зараз розвиваємося, що це є до кінця правильно. До кінця правильно слухати молодь. Вони відчувають. Що що ви маєте в виду? от ну, наприклад, ми там, я, я маю на увазі, що нам нав'язують, Оця школа правильна. Це, це неправильно, нема правил. На мою думку, нема правил. Там, наприклад, в музиці, наприклад. Да? Ну, не можна думати, що є правила. Якраз от е, люди, які технічно зашиваються, вони себе е, рамки собі створюють. А нема правил. Використовуй, крути, як хочеш, щось нове пробуй. Вигадуй, так само і в кіно. Я чувствую тут в ваших словах, якусь обіду. Кто вам такое говорив, що що-то ви неправильно делаєте, чи музикально? Я приїхав в Київ, я приїхав, наприклад, в мене був якийсь такий комплекс. Меншості. та Я приїхав і слухаю, Блін, скільки я, я нічого не знаю. Я взагалі мене щось запитають, я нічого не знаю. А потім я собі так подумав, от е, почав дуже багато працювати, там пісні, кліпи, короткометражки, вже другий повнометражний фільм. І слава Богу, що я не знаю. Того не знав, що вони що вони знали на той час. От Анія так то. Це якісь критики, які-то продюсери, це, це колеги критики, по музиці по музикальному це, цеху. Це колеги, які я, в які я попадав на той момент, я думаю, блін, я точно відсталий. Так не можна думати. Треба, а, а, треба розвиватися, і кому, кому, це, м кому має прийти, воно приходить. Так. Чем... Якщо ти щось маєш вигадати інакше, то ти не маєш знати того, що вони знали. Чим сільські лучше городських? А нема так. Просто не треба стидатися. Знайте, є різниця селянин і селюх Так. Селянин це хто народився в селі, розвиває його, пишається ним. і А селюк це який не хоче розвиватися з головою в першу чергу, і на подвір'ї бардак. І в місто не хоче їхати. Отак. От Тому це є різні речі: селюк і селянин. Ну, дзіддя точно не селюк. Точно ні. Вот мы, мы говорили об этом перед эфиром, да, что вы очень много на себя взвалили. У вас этот большой супер-пупер тур, он так и mm -hmm. называется для наших слушателей, которые с планеты Марса не, не видели многочисленной рекламы и множество роликов Дидзио по этому поводу. Вы, вы специально это делаете, да, совместились с тем, что вы и фильм одновременно заканчивали, да. Это, собственно, Дзидзю первый раз, и тур как вы выживаете? Ну, я чесно кажу, я вже другий раз так робити не буду, щоб і тур, і фільм. Ну, по-перше, мене зараз в грудні клітці пече від тих кількості концертів, а не можна концерт грати на пів. Ну не можна так, на пів енергії, на е, позитиву. А треба віддаватися бо люди прийшли до тебе з великою любов'ю. Вони очима освітять. Діти на концерті. 50-60% дітей. Вони ж то люблять, і ти не маєш права. Сказати, я сьогодні не маю настрою, я сьогодні втомлений, я сьогодні не можу, так як завжди. А так, так, ні, так не може. Тому ми так той тур перекладали: то один рік, то другий, і він мав бути. І тут ми перекладаємо на 18-й рік. Після успіху дзідзо контрабас амбіції виросли знову продовжувати і не здатися саме основне, бо можна здатися і не зробити нічого це саме легше. А ну, тут... тут же неможливо здатися, тому що успіх. Тому що дідзьо контрабас в той момент рекорди українського прокату. Зараз вже є но нові рекорди. Но я думаю, ви теж надіялися на те, що діду перший раз стане новою в цьому плані. Ну, в... основне було не зупинитись, продовжити для того, щоб організувати свій фільм, що треба було відкрити компанію, набрати людей. Людям треба було платити гроші. Треба було це вірити, заплатити інакших людей ідеєю, так само вірою в те, що вийде, і це треба було зробити. Рік часу це треба сценарій, це треба зняти, це треба зняти десь, де не знімали. Це треба взяти на себе відповідальність, що ти знімаєш, що ти тим хочеш сказати. Ясно, що може дістати і в чоло. Можуть її похвалити, але того не треба боятися. Треба відкривати нові стилі. Якщо думати в суто просто про бізнес, це дуже легко, не цікаво. Можна ці... Я... Я... Мені цікавіше, от, е... як експерименти от, як проводити. Ясно, що вони бувають болісні, але так більше навчишся. Е... Цього разу і тур, і фільм, але ми це зробили. З великою командою людей написали сценарій. Mm, сценарієм були трошки проблеми, бо в нас же сценарій був, який я так само дуже сильно любив, і тут в один момент вже таке кіно є. Ми так в то повірили, що ми це унікально придумали. В смысле, ви написали сценарій, а вияснили, що фільм такий вже є. Так, да, ну от майже на таку саму тему. Слушайте, ну, насчет «Дзідзю перший раз немного можна подумати про фільм, що такий сорокалітній девственник» з со Стівом Карелом время назад. Ну, во-первых, вам не 40, Дзідзю не 40 лет, йому ну, тільки 35 буде. Тобто це вже совершенно інший фільм. Так, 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 так. Він, він має свою якусь таку він. Э, от, от в тому фільмі я не знаю, воно мені снилося чомусь це зробити. Не знаю на що, я вмію інакше знімати, але воно чомусь мені снилось, розказувало. І ти деколи, якщо ти пишеш пісню, не завжди ти розумом це робиш. Воно тобі саме підказує, що ти маєш робити. І потім ти так з боку, а на що ти робив? А, а от так щось підказує. Сам не знаєш що. Ну от насчет того, що ви много на себя взвалили, ви кажется, що довели вашего піар директора Лілію, которая буквально вчера написала коли-небудь я напишу книжку про те, як всі думали, що як же це так, що я досі не здуріла, а насправді я давно здуріла. <рес> а як же? Ви думаєте, зі мною легко жити? Я, я так не кажу. Я, я визнаю, що Лілі важко, і моїм людям, які біля мене, важко, бо я деколи дозволяю. Дисципліну порушувати, приходити на дванадцяту годину, я так якби не бачу. Ну я чітко на дверах написав: ще раз мені хтось прийде на на 10.05 на роботу, дістане по дупі. От, і вони приходять так: 11 12 Але деколи йдуть і перша, і друга, і третя, і четверта, тому я А вот насчет того, что вы говорите, отдавать полностью энергию, если посмотреть на мировых артистов, да, они в какой-то момент, ну многие из них становятся такими циничными профессионалами. То есть, с одной стороны, все классно, но с другой стороны, вы понимаете, что они там изо дня в день играют один и тот же сет. Ну, все у них уже автоматизировано. Вот вас как с этим всем? Я стараюсь, в себе не выховывать цинизм и стараюсь, вот, разуметь, свою миссию. А миссия ⁇ это дарвать людям, детям. Позитив, радість і запалювати. Вони мене деколи, бо концерт на концерт не подібний. Деколи я приходжу, знімаю себе і падаю на ліжко, ні слова не можу сказати. А деколи я приходжу з концерту і рукою можу іскру дати. Ну, запалити вогонь можу. Ну, от і, і, і вчуся, от я не розумію, чому вроді ті самі пісні, ну трошки інакші люди на вигляд. Але концерт на концерт ніколи не подібний. Він завжди різний. І завжди по часу, бо там десь затягнути. Я ніколи не заплановую, що я буду говорити. Я не знаю, що я буду говорити. Я собі стараюся виховувати інтуїцію і першу думку вона найправильніша. Де вам ради більше всього, тому що у вас огромний тур, там і Ковілі, Прилуки, і Харків і Полтава. А всюди, всюди. На Східній Україні простіше, тому що люди. Ну, кожен регіон він інакший. Кожен регіон. Він десь добріший. Це все від історії, так? Від історії залежали, як, як люди себе поводили. На Західній Україні люди більше панські. Так? Я там народився. Вони знають, як зі мною поводсь. Що, знаю, то, як що відом... таке більше панські? Ну. Э... З характером. Характер інакший. Ну, от характер, такі, такі норові більше. Ну, от е-е э... Наприклад, навіть на Україна має талант, я пам'ятаю, в журі сидів, ну, приходить з Харкова, дівчина щира, гарна, говорить, а приходить наш. Надутий, го, з Дрогабича, надутий, очі вниз. І так, вже щось все... Кондратюка підозрює, слава, підозрюю. Кажу: ну кажи, кажи щось, розказуй, звідки він щось мучить. А я кажу, чекайте, я зараз з ним говорю. Ти звідки приїхав? <laughs> і тут він починає сміятися. Ну, специфіка, характер інакший, регіон інакший. Ну, і плюс, звісно, вони бачать, як це своєво, і, мабуть, судять строго. Так, так, та, та От Мене теж строго виховували, так що я такий більш західного виховання. Фільм э, «Дідзьо». первый раз выходит 25 октября на украинские экраны мы сейчас об этом поговорим но сначала я хотел спросить знаете по поводу Дидью контрабас он же насколько я понял это вот предыдущий ваш фильм так. и довольно ну в смысле успешный и все поняли что Дидью это не просто музыкант который собирает концертные площадки но он и собирает зрителей в кинозалы я понял что он довольно автобиографичный Я хочу ще задати несколько вопросов, правда це чи ні. что що дійсно ви працювали э, на таможне, це правда? Так. И как вам? Я закінчив музичне училище, після того допомагав гурту Меркурій, який був на раві а, це гурт митників. Допомагав їм, і тут начальник, який з Києва приїхав, подивився, от класний пацан, Давай до мене каже, давай приходь, давай документи. Я настрашився, думаю, ну неправда, бо я ж чув, що там якісь гроші треба давати. Я ж бідний хлопець, ну звідки, там носив касети, гарно, щоб не виступали, всього їх дисципліну тримав творчу. Ну, я пропустив. Мимовух це за... то, що він мені запропонував. І на другий концерт він каже: я ж тобі казав, чого ж ти не приходиш? ну добре, прийду. І потім друзям розказує вони до мене: так слухай, ну, перестань. І тут він. Цей начальник говорить, каже: він, як завтра не прийде, то я у всіх ротацію підете на Закарпаття. <с? <с?> Вони мене привезли. Я про про проходив стажування на Краковецькій митниці, і три за три місяці я зрозумів, максимально не моя професія, максимально я помилявся, що думав: отут От я собі знайду легше життя. Це не моє. І не буду я там займатися ніколи в житті. І я думаю, три місяці це якраз достатньо було виділити мені, щоб зрозуміти і навіть своїм прикладом показати інакшим людям, якщо ви зайшли і чуєте, що не ваш запах, то зразу чуйте. Втікайте, і це успіху не буде. А так могли би построїти собі сім'єтажний золотой дворець. А щасливим бути. Я люблю успіх і бути щасливим. Щасливим ще я не вчусь бути. О, а успіху я би там не зробив. Контрабанду ви відділі? Я бачив е поведінку людей, яка мені не подобалась. Що маєте в виду? Ну я, я різне бачив. Різне бачив людей на той момент, різні люди працювали на митниці, як вони себе зувало поводили, приїжджали на 12-ту годину на зону, де не можна було їздити. Хто їхав, хто не їхав. Бідних людей, які їздили і кожен день возили ті папероси і сигарети, тільки через те, що їм треба було давати собі якось раду, щоб вони просто мали вижити. от Але згодом з'являлися гарні будиночки в селах, і це вже тішило так. Бо кожен собі привозив, наприклад, культуру і з Польщі. як Господарі там поводились, як вони собі обстроювали свої подвір'я. І вже в нас так ставало. А ви маєте в виду, що перенімали якусь то культуру? Да? Тобто ви не про те, що це на контрабанді зарабатували трошки... і вистраювали собі вот ці красиві дома, про користь? Ну, не бідні люди, це робили. Це робили, хто там мав відношення От. Але потім написав пісню. Про двох колегів я ніколи не міг займатися контрабандою. От ніколи. От я продати мені сигарети, мені було стидно або якось так. Ну, от я не міг того зробити. ми Я раз повіз дві фляшки горілки, ми поїхали на, в Польщу співати, і прийшли двоє людей. Сказали мені: ну що маєш? І мені стидно було. Ми випили. Я не продав, ми просто випили її. І. Але цікавий період. Я написав в одній пісні. жили були два колеги, два колеги-корішки, вчилися в одному класі, їли разом пиріжки. Після школи закурили і придумали собі, що вони є супербанда, що вони тепер круті. Пісня-банда, да, я вчора послухав всі, ви кажете, ваші пісні, всі ваші кліпи. я А там ліричний відступ. Всі ми трохи винуваті, що у нас таке життя. Просто треба помінятися, не вимахуватися. Отак. Бо ті ті люди теж не, не, не винуваті, що такий час був. Вони собі давали раду. Метники теж брали нормально, теж давали собі раду. А чим все закінчилось? Ну отак. Крайні клавочку прикрили. Є відчуття, що це продовжується, або я чого чогось не знаю. Я, вже, не ціка... я вже, не вже так не цікавлюся за тимся. Правда, що ви і на свадьбах грали? Так. Я в період після закінчення училища і університету я вернувся додому і організував колектив, друзі. І на той час це був найпопулярніший колектив, який грав для прокурорів, для митників, для податківців, ну для всієї верхушки, бо я побудував, я позичив гроші, намовив людей. Організувати колектив, щоб не грали в светрах музиканти. А от жива музика, апаратура, світло, нас всі ходили. От зараз, оті всі кавербенди, як вони виглядають, от це, в принципі, пішло звітом. Ми на той час коштували дуже дорого половиною тисячі доларів. Ну, нічого собі. а це благодарна публіка, прокурори, Вони більш благодарні, ніж діти, або ні? Навіть ні, звісно, це риторичний вопрос. Ні, я вам скажу, на той час так само було розумно. Вони є в кожен час є розумні люди. Були періоди, коли вискоч... вискочки, просто діти багатих людей попадали на керівні посади. Оце були вискочки. А в... в ті часи були дуже розумні люди, які мали гарну школу. Хорошо. А какой у вас найбільші хіти? Я знаю, що ви виконували свої пісні, в тому числі, але там же є такий некий, як это праздничний репертуар. Это что ви пели, наприклад, да, та різне співалися. Ми ж тоді ж не знали, як це правильно все оформляти. Ми співали то, що люди хотіли: популярні пісні. Що люди замовляли, то ми але я старався писати свої пісні і легенько підсаджувати їх на свої пісні. Диски випускав і людям, от якось ту ротацію, бо ми ж не мали ні радіо, ні телебачення. Я ж не розумів. Вони просто вже знали наші пісні і замовляли вже по, по наших піснях. Я писав там і з днем народження. Цілий диск ви вийшов. У топеті, це був, не знаю, там як Лиш вона плач Єремії, або білий рози э, тіха. Господі, як він там ласковий ну, от у нас були різні виконавці, які співали і, і то, і друге, але от мене завжди, я завжди хотів, щоб мої пісні співали по весіллях. От я завжди казав, коли закінчилося весілля, я думаю, Боже, я хочу, щоб мої пісні співали по весіллях. І так стається. Все, що я Бога прошу, все він мені дає. Я якраз хотів спросить, задати питання на цю тему. В вашому предыдущему фільмі Дзідю Контрабас там дуже багато про божественне проведення, як вам Бог допомагає. А він мені дуже допомагає, я з ним дуже багато говорю. Він для мене замість тата, бо в мене батько помер, коли мені було 13 років. І я тут дуже важко пережив, але ще з того всього, бо не було за що мене годувати. І вчити. Мама поїхала в Португалію, так, там вже її осталась. І я був сам, по суті. І в мене вибору не було мені треба було з кимось говорити, я з ним завжди говорю, і він мені найбільша поміч. Я вірю в Бога. Вірю, тому я думаю, що навіть в цьому фільмі я не Я от не знаю звідки, але все рівно ця церква, воно мені приснилось воно мене кликало. Я не знаю, чому це так таке. так когось буде нервувати, але я мав це зробити. От воно мені снилося і нагадувало мені, я мав це зробити. От так. Потім виявилось, мама приїхала з Португалії на зйомки, там на пару кадрів, я її запросив. Виявляється, що вона з татом брала там шлюб. Я думав, що мами, бо мама з татом весілля робили в Луганську в новому Ейдарі. І тут виявляється, я тільки тут знав, що мама в церкві, там, де я знімав, брала шлюб з татом. Дуже приємно. Це ми говоримо, слушатели якщо наші слухачі прослушали, то ми говоримо о фильме Дідо перший раз, який 25 раз, октября виходить в українських кінотеатрах. Це тут... романтична історія, вона дуже цікава. Мені важко було дуже це зробити, але я хочу від людей, щоб ви мене зрозуміли. Підтримайте мене. Просто вас прошу, підтримайте мене, бо дуже важко, коли сам і в сам Полі не воїн. З вами так. З вами буде завтра по-інакшому. Треба от. Щоб от підтримати, воно коштує та як кава: 85 гривень, щоб сходити в кіно. А уявіть собі, яка це підтримка. Я собі сім років назад сказав: я ні одного фільму, ні одної пісні не буду скачувати просто так. Я за все буду платити. Бо я хочу до себе поваги такою самої. Тому за кожну програму в комп'ютері, за кожну, за кожен фільм, за кожен трек я завжди плачу гроші. І це є правильно. Ну, це можливий спосіб, щоб не помінялася. Починати себе. От починай сам. І знаєте, що всі кажуть до мене: кажуть, та нащо, ти що, дурний, Та дивись, я тобі безплатно даю. Я дивлюся йому очі і кажу, ти ще, напевно, мене не розумієш. Я хочу по-інакшому жити. І купляв. Ну вот то, что вы говорите про фильм «Дидио первый раз» и что тяжело самому, но ну, вы, например, после фильма «Дидио контрабас» ушли от... Ну как это, от бабушки ушел, от дедушки ушел, от продюсера Сергея Лавренюка, который, наверное, какие-то риски на себя брал в прошлом фильме, если я правильно понимаю. Ну так. Почему, расскажите. Ну так, бо э, в Сергей имеет свои э, фильмы. Он занимается своими фильмами. Он сейчас 11 детей. Он, ще, он продюсер, кинопродюсер. Я увірю, що фільм, фільм, фільм. Дзідзью перший раз явно був би йому цікавим в качестві проєкту. Ну так, але в, в, я, я хотів щоб просто створити сам. Створити сам. Я хотів спробувати сам. Я хотів організувати ту компанію, бо я був так заплутаний. От, я просто хотів. От Дзідзі Контрабас, звідки взявся взагалі Дзідзо Контрабас? Я після того як пережив в колективі скандал. Думаю, все, мені надоїло то, що я робив. Я маю зробити щось більше. Що я хочу? Що я люблю взагалі? Я люблю короткометражні фільми, маловато. Знаю, як то робити. Повний метр. Хто робив Левицький? Не знаю, кажу, Любомир, привіт, то дзідо, Міша. Хочу з тобою зустрітися. Давайте. Ну, ти розумієш, каже, ні, то, не... то в Україні дуже воно то все туго, ну що не йде? Любко, давай так. Я на початок робимо. Кліп і продовження фільму. Ну, давай, перший кліп. Зробили ми 108 кліп з, з Любомиром. До речі, вже має 6, 22 мільйони для України це дуже багато. І тут він каже: Ну, ти знаєш, в фільмі треба ділити ризики. Давай я тебе познайомлю своїм партнером. А тут знайомить він мене з Сергієм Левернюком. Виявляючи, що Сергій так само з Західної України, він знає всі історії мої, про Мейсона, про ті всі штуки, він знає добре, що таке контрабанда, бо колись так само мав бізнес по тому. І так до кінця думали. Я... я до кінця нав... От... намовляв людей, що давайте знімати. Давайте знімати. Ні, давайте не знімати. Давайте знімати. Тут же Любомир якось на бік відійшов, тут же ще один. Щось не дає. Тут Анатолій, мій партнер, казав: я щось в таких випадках піднімаю руки, я не хочу приймати участь, бо це якось воно все якось мутно пахне, все воно якось нелегко. От все, що успішне, воно нелегко тобі дається. А от як переживати цю вот тривогу, що знаєте, ніхто не прийде, э... я навіть про то не думаю. Мене голова тебе не забита взагалі. У мене голова забита, як завершити завтра другий други починати. Не треба про то думати. Не треба про то думати, не треба взагалі боятися. Взагалі е виховувати себе на страху не потрібно. Воно заважає. Люба справа, де замішаний страх, ну, вона не буде успішною. Страх пропадає тоді, коли в мене, е я знаю той момент. Коли загорились очі, ти вже мене нічим не спиниш. Нічим. От я пам'ятаю, тільки я це відчуваю, от все, треба треба робити. Нюхом чую, треба робити. І і не боятися. В житті будуть і поразки, але тільки для того, щоб завтра був вистріл. то що всі успішні фільми всіх? К сожалению ні. Ну і я це розумію. Я розраховую на цей фільм, щоб зробити для себе новий етап. Новий етап. О, я хочу у фільм так само зняти ще з одною великою якоюсь компанією. Я хочу за кордоном зробити фільм. Я можу з поляками дуже гарно, бо в мене є гарна польська. Поль, і... По польськи да, ви отлично говорите. Так, гарна польська. І я думаю, що ми б могли. Нас жарти співпадають. Справа в тому, що е... мої жарти вони такі більш польські, бо там е... наслуханий. Я ж дивився, як вони себе поводили. Їхні фільми дивився. Хлопак і не плачу. І... Пісні слухав їхні. В Нейні Жеро, Будка Суфлера. і... В общем, друзі, очень, очень скоро, скоро вероятні всього, ми uh, Увидим дідьо в польському фільмі. Я би дуже хотів. Я би дуже хотів спробувати попро співпрацю з польським е, режисером якимось. Е, можна так само і з... Е, е, я себе не закриваю. Тим більше в мене є в Бельгії колеги, які колись ще мені розказували. Коли я тільки знімав короткометражку, не дивилися. Боже, то мы Вы говорили про друзей из Бельгии, которые посмотрели на ваши видеоработы и сказали, что это искусство. Uh -huh. Я вот вчера, готовясь к интервью, значит, слушал ваш альбом, сначала слушал, потом смотрел клипы, и все-таки пришел к выводу это мой субъективный вывод, что вы, как это, все-таки визуальный персонаж, что вы, ну, вот, если просто вас слушать и, например, не знать, как вы выглядите и не видеть видеоклипов это все-таки не то. Как это сказать, удовольствие, яке можна получить, це все посмотрев. Ви це розумієте. Я скажу розумію, що я не можу себе поводити вічно так. Так, Наприклад, я завжди хочу от в відеокліпі і в фільмі отримати картинку мультфільму. Для мене це ознака художності. Ви абсолютно мультяшний персонаж, звісно. Хочу... Причому комплимент, это не. І от... Я кажу, а як так зробити, щоб це не малювати, щоб воно мало вигляд мультфільма? Оце для мене художність. Не знаю, чому. От в мене якось так в голові є. Я кажу, з кожного кадру я вимагаю художності. Я посмотрів фільм Дідю Контрабас. Мені показалось, що це дуже обаятельне кіно. Це поки не шедевр, можливо, не буде пізніше. Будуть шедеври. Будут, та Україна не шедеврше. І... Наші дороги не дрешеде. І це треба розуміти, що зараз є е, той період, коли не треба обломувати крила і об... бити патиком по ногах, коли ти біжиш. Навпаки, піддуйте, подуйте, хоча ви не можете нічого зробити, такого, Фух, щоб скоріше біжи. Хай вдасться. Любому хто е, хоче робити щось в Україні. Не тільки в кіно. Треба допомагати один одному, і тоді буде успіх. А... Мне кажется, важное, что важно в этом фильме, лично, опять это мое субъективное впечатление, что э, Дидио Контрабас, вот подобные фильмы, они объединяют Украину в том смысле, что у вас вроде бы как там такой. Западноукраинский юмор, то есть шутки больше понятные, наверное украинцам из Запада. Да? Но на них ходят, не знаю, на Востоке, в центре, на юге, да, и mm -hmm. это как раз показывает, что ну, то, что называется, схид то захид разума. Разум? Разум разом і це треба розуміти. Це треба розуміти, і це треба було пережити. Це треба було знімати короткометражки. Я кажу, думають, звідки це все взялося, я поясню. Це треба було знімати короткометражки і не переживати, що ти заробиш, чи люди прийдуть, не прийдуть. А навпаки, викидати це в інтернет і думати, що люди скажуть, щоб їм сподобалось. Оце була єдина моя мета, щоб скільки лайків, що пишуть, чи піднімає їм то настрій. Ви лайка за Ні. Ну, ну, ви же смотрите. Ні, ну я дивлюся, головне, щоб не було більше 30 чи там 40. Все, все решта, то я сприймаю і е, воно навпаки допомагає. Е, навіть деколи мені допомагає ті е, коментарі такі жорсткіші. Я прочитав і пішов далі, вони, вони мене не зупиняють. Я навпаки ще більше гостріше роблю. Ви по-прежньому читаєте коментарі? Деколи. Спочатку, а потім ну, вже часу нема. Колись дуже багато читав і обіжався. Я написав, все починалося з таких історій. Я писав про Мейсона, про свиню. Написав одну просто так. Все, супер. Боже. Люди передають всі по цьому, як воно, по блютузу, бо тоді блютуз, який був. Другий написав, нап... може другий написати? Та написав за 5 хвилин, ну, я... імпровізація. Записав, фу, здувся. Ну то вже не то. От колись було. і от Оце обламує, і якщо хтось правильно тобі не пояснить збоку, або ну мені ніхто на той час не, не пояснює, а просто якось так. Напевне, в мене таке виховання мене от виховали жорстко. такий Русин, пам'ятаю, в мене був викладач по вокалу то він дуже жорстко виховував. Навіть шпіце міг такого дати, при тому, що ми забирали всі перші премії. Колись було таке як ми на фестиваль приїжджали з ним. О, приїхав Хома першої премії нема. Ха, хорошо, а за що вас більше всього критикують? Та за різне, за різне, за те, що я даю не то, що на що сподівалися. Вот, наприклад, люди прийшли і думали, о, буде так, або знімають за тебе фільм, або пишуть за тебе пісню. Мала би бути така, а я хотів так попробувати. І потім, коли проходить час, ти не зупиняєшся, о, та пісня е, краща, та ще краще. Та... Головне потрошки робити експеримент. Бо, якщо ти цілий час будеш однаково іноризуватися, ну, сама ману доїсть і людям точно. І ти останешся в одній опосі. У вас дуже неортодоксальна, як пози... для чоловіка з Западної України, позиція по українському і русскому язику. Я читав одне з ваших інтерв'ю, ви сказали, що ну от. Не нужно создавать цього конфликта, запретити да, там, не, знаю, запретить русский, и они... не можна це робити. Вот, і вот. одним із вашим, ваших доводів було, що ви їздили в зону АТО, виступали перед ну, воєнними, і да, там ну, ви сказали, що ну, 80-90% людей говорили но это же ничего не говорили по-русски, але це нічого не значить, що защищают Украину. Україну. Що в голові? Ідея яка? Треба розуміти. треба В першу чергу розуміти, що треба любити, якщо ти є українець, любити свою державу і не говорити про неї дурниці. Розмовляти можна різними мовами. І спекулювати на темі мови не можна. Ви собі уявіть, хто мову придумав, звідки вона тягнеться. Російську, українську, звідки вона тягнеться це це ж покоління. На ту тему навіть жартувати не можна. А тим більше, спекулювати це ну, хтось за це буде дуже серйозно платити в своєму житті. Не можна тим займатися. Ну e... вот в во Львове, например, да, одна из последних так... новостей. Нет, не... подождите. Они э это Я недавно приїхався у Львові десь недавно я був. Я просто я не знаю, як я попав в трамвай. Я просто не знаю, накинув собі на голову капюшон. Э e... вы в трамваях їздите. Да ми про просто щось треба було під'їхати, каже, давай під'їдемо і я почув, розмовляють на російській, ніхто нікому никому нема проблеми, проблему створюють спеціально, політично, щоб було, щоб за що поговорити, щоб розтворити людей. Я о. точно знаю, що нет никакой проблеми нема. з російським мовою в Львові. Я говорю о том, що э, місцева адміністрація прийняла закон о запрете російськоязичного продукту на території, кажется, Львовської області, якщо я сейчас щось переврав, я извиняюсь, но суть в этом, да что. Що... Ну, все, теперь тут не буде ніякого рускоязичного продукту, тому що це ну, теж, возможно, об'ясняється тим, що, звісно, у нас є військовий конфлікт з Росії. Ну, просто є конфлікт. Пройде 50 років, конфлікту не буде. Буде інакше люди будуть дружити держави. Треба розуміти, що це просто нав'язано згоденням. Не буде. Прийде час, і люди сядуть за стіл і будуть домовлятися. Ну, Росія ж не щезне нікуди, і Україна ніде не щезне. Ми єдине хочемо сказати: любимо свою державу, додому, до нас, коли ми спимо, не лазьте. Це наша. Дружити давайте. Але пускати додому не будемо. І прийде час, люди, розумні люди будуть сідати за стіл переговорів домовлятися. Так не буде. Ну, Тоді давайте один одного знищимо, ми щось згаднемо, вони нас знищать, і все, і, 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 і держави не буде. Отак? Який рік о а дворе? 2018, правда? Же порадуть. Треба домовляться. Люди разумные домовляются, а дурни бьются. Хорошо, у меня вот вопрос: вы, вы, вы затрагивали эту тему в предыдущем нашем сегменте. Э, группе Дзидзи, получается, в этом году 10 лет исполняется. Потому Дуже... что. Сейчас скажу: у меня есть прям 2009 рик. Есть... А, значит, в следующем, в следующем, в следующем году. Так. Э, что это у вас за конфликт? С кем это вы там судились? Учасникам. Знаєте, <гум> це така традиційна шоу-бізнесова історія, коли какой-то учасник починає. Начинает... Це нормально, коли в колективі, наприклад, в кожному успішному колективі хтось виходив, виходилося з скандалом, бо люди деколи. В Мадонни були свої люди, які їм їм допомогли. В Кузьми були свої люди, які, попри дорогу, допомогли. І на кожному етапі люди, о, якби не я, не було би того. І це, це тільки за через те, що успіх. А деякі люди не можуть витримати далі йти, бо їм це дуже важко. Вони виходять, виходять деколи підступно, бо розраховують, що їм за це дадуть гроші. Розраховують на те, що а він порядний він теж не скаже, а я точно скажу. І всі люди подумають: от гамнюк то зізя, Да? Ну, і ви, виник конфлікт, бо людина собі думає, о, я собі придумав суму, е, зараз скажу, продюсер заплатить мені, типа відпустить, і я собі піду. Це а учасник тут, по імені Лесик. Та, а тут, виявляється, продюсер каже: а Мені не треба, а я, а я сказав: мені, а, а, а я не маю. План не прийшов, а какашка вдома стоїть. Що робити? Вилітаю, кажу: Боже, мене, бідного, вигнали, я так не хотів. Як я цей, я бідний, нещасний, поранений. і от А я, а я вирішив не оправдовуватися. А мені чого оправдовуватися. Я ж писав всі пісні, писав ці як вони, сценарії, знімався, всі ідеології проводив, всі ці як вони всіх правильно ділив. Зі мною хто от працював, ніхто ще бідним не був. я Нічого не втратив. Як мінімум, всі заробили. Ніхто бідний не був зі мною. Тож Дзінзі ні гавнюк. Ні, я на рахунок грошей точно. Але є люди, які хочуть більше і собі малюють, що це вони. І потім прикривається ціле життя ще чужими іменами, які, які їм заважає потім. Вони думають, що от тільки на тому. Я рахую, що кожен має прикриватися своїм я, що ти зробив і що ти можеш зробити. Доведи! Ну, некоторі говорять, що да, як це був свій парень, став не своїм, трубку не бере, що э, це там ще, ви ж знаєте, як це відбувається. Ну так, змінився зіркова хвороба. Вони ж не знають, що міняється з тим, і вони ж не знають, що з тим приходить. З зірковістю приходить велика відповідальність перед публікою, велика відповідальність перед собою. Витримати це, не здатися, э, розвиватися далі. Вона ж надоїдає так само. Лишня увага, де брати натхнення, скільки сили. В мене я це просто дуже сильно люблю. От я навчився з цим жити, я просто це люблю. Де ви вдохнові берете? Я розвиваюся духовно. Є різні практики, можна медитувати, можна думати. Все є зараз в інтернеті, все є в природі. Далеко ходити не треба. А за що може бути вам стидно? что я послушал, я послухав э, ваші скетчі про свиню Мейсона, і мені что що ви бы были були не рады, если бы, якщо вот, б, наприклад, ваші Сегодня... поклонники діти це услышали. Ну, я вам скажу так: з книжки виривати сторінки не можна. Це, як мінімум, не чесно, несправедливо, воно вже є э, в історії. Про це знають. Як я звернув на себе увагу? То вже мої проблеми, напевно. Так, є поступки, щоб за <зайки> мені <зайки> трохи стигнути. Тому в фільмах є і ці розмови з Богом, і ще щось. от Я би вже зараз так не зробив, або та сміливість в мене є присутня. Бо я пам'ятаю, коли з Кузьмою ми написали, там є таке відео з маршрутка. Ну він каже, викликав, а що робити? каже то ж робиш щось. Я так встав 5 хвилин подумав, що робити. У мене ніколи ніякого сценарію не було, люди стоять. Ну окей, я завжди на імпровізації. Це все. І люди навколо так заставляли це все вірити. Я там наматюкався стільки. Він щасливий, вдома сміється. Світлана ще з боку, жінка, дивиться на те все. Він каже: все, я заливаю в інтернет. Каже, куди? В інтернет зараз всі побачать. Думаю, господи, зараз моя мама побачить, або щось священик зі я починаю переживати, кажу, Кузьма, будь ласка, та Мішка розслабся, ти що дурак, що зараз людям настрій підніметься. А я це робив навіть ті всі мати, я ж саме основне, що я це зробив дуже позитивно. Я ніколи не мав в творчості такого якогось підлого, або от я ніколи не хотів так само знаєте, боятися сміятися над собою. От якраз навчитися сміятися над собою це дуже класно. Людина розкомплексовується, легше жити, і людям легше сприймати з боку, то з з себе сміятися це, ну, трошки, якщо чесно, важко, да? а от з когось, якщо людина з себе сміється, їм це дуже пасує. Ох. Так а що мама ти сказала, коли у Ми ще на ту тему не говорили. Вона так помаленько, але бачила, думаю, популярність якась росте, людям подобається. Якби то казали, якась якесь агресивно щось поводилось, то одне. А тут людям подобалось. І мама не знала, Боже, а що ну, йому скажу? Не роби так, а, а людям подобалось. На той час в інтернеті були ті якраз перші прогресивні, хто мав комп'ютери, ну, інакше в інтернет не заліз. І, і якраз там сиділи ті самі такі злосні, агресивна та публіка інтернетна, яка вона зараз теж є, але вона тільки звертає так дуже, вона дуже швидка, звернули увагу, ага, не цікаво, пішли далі. Так, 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 так. Але поступово в інтернеті вже майже всі будуть, і тому зараз золотий час для молоді, щоб звернути на себе увагу. У нас, буквально, великий... у нас буквально 30 секунд залишилось, ми говоримо про фільм про фільм Дідзіо перший раз, у нас 20 секунд. Что в нём увидим, кроме, що в ньому автобіографічного? Ми увидимо, кроме того, що він знімався в тих містах, де ви вы виросли. Ну, є там пару кадрів, і. Є там дуже багато з середини великої любові моєї. Я не знав на що, але я мав це зробити. Зняти цей фільм. Він вам точно сподобається. Він не такий, на який ви розраховуєте, він інакший, але там є зашита якась дуже велика любов. Спасибо большое, друзья. У нас в гостях був дідю. Он же Михаил Хама. Фільм діду перший раз 25 п'ятого октября. Виходить широкий український прокат. Це була програма пси» на радіо. Ве. Спасибо вам большое. Дякую. Radio you